В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ексклюзивне інтерв'ю з головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Всесвітній день ремісництва. Ізмаїльські картинні галереї активно відвідують учні навчальних закладів міста. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 червня орієнтовно такі. 519 750 осіб особового складу, 7879 танків, 15144 одиниць бойових броньованих машин, 13644 артилерійських системи, 1098 реактивних систем залпового вогню, 837 засобів протиповітряної оборони, 358 літака, 326 гелікоптерів, 11010 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2278 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 18618 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2267 одиниць спеціальної техніки. В Одесі 6 червня відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. По її завершенні очільник області поспілкувався із знімальною групою ізмаїльського телебачення та відповів на ряд питань стосовно життєдіяльності Ізмаїла та Ізмаїльського району. Ексклюзивне інтерв'ю з головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Дивіться у репортажі. В Одесі 6 червня відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі очільник області відповів на питання журналістів щодо безпекової ситуації в регіоні, підтримки Збройних сил України, роботи різних сфер життєдіяльності, експорту зерна та охорони здоров'я. По завершенню Олег Кіпер ексклюзивно поспілкувався з нашою знімальною групою та відповів на ряд питань стосовно життєдіяльності Ізмаїла та Ізмаїльського району. Очільник області відзначив, востаннє з робочим візитом в Ізмаїлі декілька місяців тому. За його словами, Ізмаїльська районна військова адміністрація та її голова з покладеними на них завданнями справляються та не потребують постійного контролю з його боку. У вас достатньо потужний керівник району, мені приємно працювати, ми з ним не знайомі були до цього, але і конструктивний, розуміє, що я від нього хочу, розуміє, що мені відповісти в тому плані, він в тому знаходить комунікацію з людьми, він знаходить можливості не просто поговорити, а вирішити ті чи інші проблеми. І у нас є з вами маса прикладів, починаючи лікарні, починаючи дороги, він настояв, ми переконали всіх, щоб і Вілково відкрити, і ви знаєте, там і військова складова була, все. І мені подобаються ініціативні люди, і які не просто говорять, а ще щось для цього роблять. Спільно з районною адміністрацією наразі в Ізмаїлі реалізується проєкт з будівництва реабілітаційного центру для військових, розповів Олег Кіпер. Розміститься він у старій будівлі Дунайської обласної лікарні, яка вже понад 30 років стоїть законсервованою та потребує капітального ремонту. Наразі йдуть перемовини з міжнародними партнерами. Зараз вичаємо питання, щоб пришвидшення там передати можливо на наші департаменти, щоб вони пришвидшили роботу, тому що і міжнародні партнери вивчають це питання. І що буде за нами проволочка, звичайно, не відмовляться. Тому він приїжджає часу, задач нарізає. Роботою голови Ізмаїльської військової адміністрації Родіона Абашева очільник області задоволений. Каже, він ініціативна та відповідальна людина, яка конструктивно підходить до будь-якого питання. Є проблеми, які він бачить, він їх не боїться висвітлювати, він їх не боїться вирішувати. Якщо він бачить, що він десь не справляється, він підключає мої можливості. Тому я за конструктив і я говорю, що в мене до людей немає питань, в мене є питання до їх відношення до роботи. Якщо ви відносите до роботи, ви маєте в мені двома руками помічника. Також Олег Кіпер відзначив роботу міської влади. За його словами, Ізмаїл займає лідируючі позиції з чистоти та благоустрою. Це місто, в яке постійно хочеться приїжджати. Мені приємно до вас приїжджати. Я був там останній до призначення сюди, я там був років 10 назад. Я коли проїхав, подивився, дивіться, знову відношення до всього. Хто би що не звинувачував? Звинувачують тих, хто робить. Ті, хто сидять на місці, до них немає питань. Роблять, і ви самі можете сказати, мені було приємно прогулятися з вашим мером, до якого підбігають діти, його всі знають в лице, його всі до нього підходять, всі здороваються, він там рахується своїм, він не ховається від людей, а навпаки люди біжать до нього. Це
його робота – це показник його роботи. З початку повномасштабного вторгнення Ізмаїл та Ізмаїльський район першим прийняв тимчасово переміщених осіб, які тікали з окупованих територій, відзначив голова Одеської військової адміністрації. На сьогоднішній день на території Ізмаїльщини знаходиться понад 30 тисяч переселенців. Багато людей знайшли притулок у вашому місті. Да? Сьогодні вони вже рахують себе там місцевими, живуть там, хтось купив помешкання, хтось там орендує, але багато людей саме переїхало, це з Херсон, це Миколаїв. Нібелон у вас перереєструвався, там працює. Дуже багато переїхало сільськогосподарських підприємств, підприємців, які до нас також зверталися до допомоги, ми їх орієнтували. В ході інтерв'ю очільник області повідомив, наразі вирішується питання щодо відновлення меліорації на території Ізмаїльщини. На це минулого року було виділено ряд коштів. Ми розуміємо, що подвоївши у вас врожай, ми ті гроші в економічному плані відіб'ємо, але якщо сьогодні ви зможете там, ваші аграрії, наші аграрії да, нашого регіону зможуть удвоїти врожаї, зробити додаткові якісь культури вирощувати, да, там, звертати на це увагу, це плюс до економіки, плюс до нашого бізнесу, для наших бізнесменів. Тому ми йдемо на такі ризики. Можливо, не популярні, хтось буде критикувати, що ми їх витрачаємо під час війни туди, але ми потім в два рази більше потратимо наших військових, на їх укріплення за рахунок того, що ми сьогодні тут дали якусь частину, потім це дасть певні врожаї нам. За словами Олега Кіпера, створена робоча група з питань стратегічного розвитку меліоративних систем Ізмаїльського району. До неї увійшли представники районної та обласної військових адміністрацій, Державного агентства України, рибного господарства, управління водних господарств та аграрного сектору. Зокрема, днями в Німеччині на міжнародній конференції був представлений інформаційний стенд щодо продовження роботи над відновленням меліорації в Ізмаїльському районі. Наталя Гаврилов. У нацпарку на Одещині браконьєри наловили морських скатів, попри усі можливі заборони. 9 червня прикордонники зафіксували в прибережній акваторії Чорного моря, що входить в межі національного природного парку Тузлівські лимани, гумовий човен, а на березі рибалку в очікуванні напарника. Прикордонники затримали рибалку із наряддям лову і рибою, скатом у кількості 11 штук та декількома крабами. Рибалки були без документів, що посвідчують особу. Прикордонники викликали поліцію. Поліцейські оформили матеріали, дані внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Фахівці нацпарку нададуть розрахунок збитків та висновок спеціаліста щодо істотності шкоди. Попередня сума збитків сягає понад 480 тисяч гривень. У нацпарку зауважили, що рибалки порушили багато заборон, зокрема вихід будь-якими плавзасобами в акваторію Чорного моря та Тузлівських лиманів у період дії воєнного стану, перебування без документів, що посвідчують особу в контрольованому прикордонному районі під час війни, водних біоресурсів без дозвільних документів в заборонених місцях з забороненими знаряддями лову. 10 червня – Всесвітній день ремісництва. Чому почали відзначати цей день? Які види ремісництва існують в Україні? Та чому важливо пам'ятати про цей день? Дивіться далі. 10 червня у світі відзначають День ремісництва. У цей день у 1964 році у Нью-Йорку відбулася перша міжнародна конференція, у якій взяли участь урядовці, викладачі, художники та ремісники із 40 країн. Було затверджено рішення створити Всесвітню ремісничу раду, яка б опікувалася такими завданнями, як збереження та вдосконалення ремесла, заохочення та надання допомоги майстрам ручної роботи, покращення умов праці, розширення ринку збуту продукції, підвищення професійних знань, майстерності та обізнаності щодо культурних традицій країн-членів ремісничної ради, сприяння солідарності між майстрами світу. Ремесло відноситься до дрібної виробничої діяльності, кожен процес якої виконується за допомогою ручної праці та звичайних підручних інструментів. У залежності від культури, традицій, релігії та економічного становища кожен регіон має свої види ремесла. Обмін знаннями призводить до культурного зв'язку між регіонами та покращення відносин між ними. В Україні за багаторічну історію сформувалась велика кількість традиційних ремесел, що до сих пір не втратили своєї краси. Так от, наприклад, ткацтво та килимарство. Це ремесло було важливим для кожної української сім'ї. Виготовляли полотно, рушники, хустки, налавники, доріжки, килими. Основним матеріалом для ткацтва були льон, коноплі та вовна. Українські ткачі працювали на верстатах двох типів – вертикальних та горизонтальних. Оздоблювали вироби геометризовані орнаменти – поперечні смуги, ромби, зірки, розетки, стилізовані зображення квітів та птахів. Ще одним важливим традиційним ремеслом в Україні є іконопис. Мистецтво писання ікон, вид живопису, має культове призначення. Українській іконографії характерні світлий легкий колорит.
Декоративне ужиткове мистецтво також займе важливе місце в українському ремісництві. Один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості. Декоративне означає прикрашати, ужиткове ж означає, що речі мають практичний вжиток. Головне завдання декоративного ужиткового мистецтва – зробити гарним речове середовище людини, її побут. Поділ декоративно-ужиткового мистецтва на жанри здійснюється за призначенням предмета – це меблі, одяг, посуд, за технікою виконання, різьблення, тканство, розпис, за матеріалом – дерево, кераміка, текстиль, камінь, лоза, тобто використання природних матеріалів. Сьогодні, в часи, коли нашу історію і культуру намагаються споплюжити і переписати, особливо важливо вивчати, досліджувати і цінувати нашу історичну спадщину. Катерина Бойченко для програми «Новин». Поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій постраждала дитина. Автопригода сталася 9 червня близько 11 години на вулиці Ангарській, що біля двох стовпів. За попередньою інформацією слідчо-оперативної групи з розслідування дорожньо-транспортних пригод слідчого управління ГУНП в Одеській області, 27-річний водій автомобіля «Citroen» здійснив наїзд на 14-річну дівчинку, коли вона перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Дитина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні попередньо з розривом селезінки та переломом щелепи. Учні навчальних закладів міста активно відвідують Ізмільську картинну галерею у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Інтегровані заняття, які проводяться у музеї, сприяють підвищенню освітнього рівня та поглибленню знань з українського та світового мистецтва. Подробиці дивіться у сюжеті. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. Цей проєкт сприяє процесу виховання особистості, формування нового способу мислення та підвищення мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні перших класів початкової школи номер 4. Для школярів була підготовлена цікава програма інтегрованого заняття. Під час екскурсії залами музею діти змогли познайомитися з міжнародною виставкою «Дунай – ріка дружби», яка нещодавно відкрилась в залах Ізмаїльської картинної галереї. Яскраві кольори, цікаві сюжети та різноманіття технік вразили учнів. На виставці представлені твори живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва. Я сьогодні відвідала картинну галерею. Мені дуже сподобалося. Тут дуже гарні картини. Мені дуже подобається. Картини просто гарніші за усе на світі. Я дуже люблю малювати, любити та із легкого пластиліну і дуже я сподіваюся, що моя картина теж буде тут. Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. Темою заняття була літня пора. Разом з науковим співробітником діти малювали пейзажі у техніці акварель. Вони дізналися, що таке пейзаж, основи його малювання, також як правильно підібрати колір. На завершенні заходу діти відвідали музичне заняття, на якому вони співали українські пісні, виконували руханки, взяли участь у музичній вікторині та зарядилися позитивною енергією. Завдяки творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми «Новин». Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект про академічну доброчесність. Він передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту, зокрема ChatGPT, а також плагіату науковій діяльності. Студентам наголошується на необхідності виконання кожного навчального завдання самостійно, за винятком ситуації, коли виконання передбачає участь групи або за умов, що дозволяють використання допомоги, ресурсів або інших засобів, які сприяють вирішенню завдання. Визначено, що особа не може вважатися автором академічного твору, якщо він сформований за запитом особи комп'ютерною програмою в автоматичному режимі. У наукових текстах, коли використовуються фрагменти, створені комп'ютерними програмами, автор повинен зазначати це, вказавши методику їх створення або посилаючись на відповідну програму чи опис до неї. До академічної відповідальності за порушення академічної доброчесності можуть присягатися здобувачі освіти, які досягли 14 років.
як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 20 копійок, продаж 40 гривень 75 копійок. Євро – купівля 43 гривні 60 копійок, продаж 44 гривні 40 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 11 червня, очікується мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ і гроза. Вітер південний від 9 до 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20 градусів тепла, вдень від 30 до 32 градусів тепла. У вівторок, 11 червня, в Одесі день самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. Вітер змінних напрямків від 6 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22 градуси тепла, вдень від 22 до 25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл.тв.ком, на нашому YouTube-каналі «ізмаїл.тв. онлайн» та у соціальній мережі Facebook. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!